у неділю. Сьогодні немножко вечір неожиданностей. Суперкоманди запрошують на святкування. З днем рождения! Сьогодні день рождения КВН! Всем привет! Привет! День рождения КВН! Приєднуйтесь! С вами хочу стоять вот на этой сцене. Иди сюда! Миша, я хочу тебе... Ну, во-первых, красиво, по-армянски одет так. День народження КВН. Особлива гра. Праздника! У неділю о 22:15 на К1.